стоїть у черзі, аби отримати номерок на визначену дату для подачі пакету документів, хто вже отримує нараховану субсидію, скрізь черги. Будемо подавати. Ну, так думаємо, що поможе нам. Да, зараз. Ось ми так варники. Зараз чекаємо. Тиждень недвін. 11:40. Повторно оформляю субсидію, але у мене шалені проблеми із оформленням субсидії, бо звернулася на сільраду по нову довідку про склад сім'ї. Моя сім'я поповнилася внучкою. От там вимагають таку купу документів, що я вже тиждень збираю документи. Оформлення чекаємо. Чекаємо, буде чи не буде, не знаю. Кількість звернень громадян суттєво збільшилася у зв'язку з подорожчанням тарифів на газ та інші комунальні послуги. Пік отримання субсидій якраз припадає на жовтень-листопад. Загалом у районі в нас є 31 500 домогосподарств. Це цифра орієнтовна, це і статистика. На даний момент субсидіями користуються 10 640 домогосподарств. Це трохи більше 30% ті субсидії, котрі є уже на сьогоднішній день. Крім того, близько 20% від загальної кількості сімей в районі мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг. На даний момент це, по-моєму, 6350 сімей. Працівники управління соцзахисту скаржаться, спрощена програма субсидіювання – міф. На практиці все набагато складніше. Більшість заяв приходять відповідно до спрощеного порядку подання документів, тобто подається тільки заява і декларація. Люди не зобов'язані приносити довідки із організації надавачів послуг. Тому ця вся робота падає на спеціалістів управління соціального захисту населення. Робота з кожною окремою справою по субсидії починається з того, що заводять запит на Державну фіскальну службу для уточнення доходів, які задекларовані громадянами, і подаються запити у всі організації надавачів послуг, які вказані в конкретній заяві конкретної людини, на які вона хоче отримати субсидію. Опрацьовують документи всього два фахівця. Четверо обробляють справи. При такій великій кількості звернень, а це 350 на тиждень, працюють у напруженому режимі. Кажуть, полегшує роботу співпраця із сільськими та селищними радами, де прийом документів веде уповноважена особа, формує справи і доставляє їх в управління соцзахисту. Десь около 20 громадян звертається щодня. Два рази на тиждень їжджу в Виноградівське управління соціального захисту населення, здаю людям. Добре, що при сільській раді можна зробити всі документи, оформити. Не є тільки проблеми, біганини по всіх інстанціях. Загалом із 31,5 тисячі сімей Виноградівщини вже отримують субсидії близько 30%, тобто майже 11 тисяч субсидіантів. Якщо порівнювати із доведеним показником до управління соцзахисту, а це 64% або 14 тисяч сімей, поки не дотягують до цього рівня. Але оформлення документів іде повним ходом, і опалювальний період триватиме ще кілька місяців.